Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалі. Це програма для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в Криму. Санкції щодо Російської Федерації були запроваджені майже одразу після того, як війська цієї країни окупували український півострів Крим. Тиждень тому Європейський Союз подовжив термін дії санкцій ще на півроку. Та чи насправді санкції є відчутним засобом тиску на Росію? Чи зможуть санкції змусити відмовитися від окупації української землі? Докладно в цьому випуску, але спочатку стисло про найголовніші події на Кримському півострові цього тижня за версією нашого сайту Крим Реалі. Коктебель замість заповідника – кар'єр для видобутку щебню. Самопроголошена влада Криму має намір надати дозвіл на розробку кар'єру біля Карадаського природного заповідника. Але місцеві громадські активісти виступили проти. Вони запевняють, що це призведе до порушення водного балансу в регіоні і повного зникнення деяких рідкісних видів птахів і тварин. До речі, фірма, яка планує видобувати щебень, належить кримському депутату Держради від «Єдиної Росії» та власнику великого торгівельно-розважального центру ФМ Фрунзе Мардояну. Обіцяли мільярди, тепер мільйони, але і тих досі не видно. У Сімферополі не можуть розпочати капітальний ремонт доріг через відсутність грошей. Таку заяву днями оприлюднила міська адміністрація. Спочатку російська влада обіцяла виділити з федерального бюджету близько 2 мільярдів рублів. Нині ж мова йде про 800 мільйонів. Саме через відсутність фінансування графік ремонтів зсунувся на 2 тижні і тепер розпочнеться 15 липня. Вже в липні перетнути Керченську протоку і потрапити з Росії до окупованого Криму можна на гелікоптері. Заявки треба подавати завчасно, маршрут триватиме 7 хвилин і коштуватиме це 2,5 тисячі рублів, заявляють у представництві російської авіакомпанії «Семаргл». Нагадаємо, що на Керченській переправі довжелезні затори, люди днями стоять у чергах, аби скористатися паромом. З вами програма «Крим Реалі». Після запровадження європейських та американських санкцій з окупованого півострова пішли всі західні компанії. Та російські не поспішають інвестувати в територію, як вони кажуть, з невизначеним статусом. Наприклад, так званий керівник Криму пан Аксьонов запевняє, що в нього вже є приватний інвестор на мільярд доларів для будівництва нового терміналу аеропорту в Сімферополі. Але експерти запевняють, що насправді нема. Бізнес, навіть російський, не хоче ризикувати великими грошима саме через санкції. Про те, як санкції західних країн впливають на економіку Росії та Криму, в сюжеті наших кореспондентів. Санкції Заходу проти Російської Федерації почали діяти ще минулого року, а 22 червня Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про їхнє продовження ще на 6 місяців. У Кремлі на це відповіли фактично взаємністю. Зокрема, пригрозили продовжити ембарго на постачання імпортних товарів харчування. Председатель правительства обратился ко мне с письмом продлить меры, которые мы приняли в ответ на действия наших партнеров из некоторых стран. Я подписал указ о продлении действия отдельных специальных экономических мер в целях обеспечения безопасности России и прошу правительства оперативно подготовить и издать постановление. Такі дії Росії не зашкодять стабільній економіці країн Європи, вважає економічний експерт Борис Кушнірук. На його думку, санкції проти країни-агресора матимуть серйозніші наслідки. Крім цього, продовження Європейським Союзом таких заходів – це своєрідний сигнал усьому світу, що з росіянами не можна мати справ, бо влада, яка нині панує в тій країні, непередбачувана та небезпечна, каже експерт. Санкції, їх вплив, вони є лише тим фоном, який показують західному світу відношення до самої Росії. Західний світ показує, що вони до цієї країни ставляться негативно. Депутат Севастопольської міської ради часів українського Криму Василь Зеленчук вважає, що вже наприкінці року ми спостерігатимемо падіння економіки країни-агресора на рівні 5-6%. Тобто російський бюджет недоотримає близько 120 мільярдів доларів. Це створить дефіцит. А дотації для федеральних округів Російської Федерації, серед яких і Крим, скорочуватимуть. Крім цього, вважає політик, люди почнуть масово забирати свої депозитні внески, що призведе до ліквідації деяких російських банків. І от цей кризис ми ярко бачимо кінцю року. Тобто це буде обвал банківського сектору,
Это будет обвал частного сектора торговли, розницы. И это будет обвал внутри экономики в виде дефицита бюджета, именно государственного бюджета Российской Федерации. За счет того, что санкции будут негативно действовать на экономику до конца года, но по моему мнению, что курс рубля обвалится, наверное, где-то рублей до 80. Продовження санкцій Європейського Союзу стосується не тільки Росії, але й окупованого Криму. Згідно з документом, протягом наступного року забороняється імпорт товарів, що походять з Криму чи Севастополя, а також експорт із країн Євросоюзу на окуповану територію. Інвестиції на півострові теж під забороною. Обмеження стосуються і туристичної сфери. Зокрема, європейські круїзні судна і далі не зможуть заходити в порти Кримського півострова. Виняток становлять аварійні ситуації. Самопроголошена влада півострова та деякі кримчани вважають, що санкції їм не зашкодять. Ба більше, така ситуація навпаки сприятиме розвитку підприємництва та зростанню внутрішньої економіки. Ну, звісно, ніхто не виграє, не зякать. І Росія багато теж потери несе. Ну, і Крим, звісно, якщо він в Росії зараз. Поэтому, ну, лично мене, я ж говорю, це ніяк не коснулось, мені це як-то ніяк я не відношусь к этому. Самим замінити це все. На что-то наложено на станции, значит, их нужно заменить самим. Они везде, американцы, получают свою ответку, когда лезут. Мы становимся сильнее просто. Санкции – это, конечно, плохо в любом случае. Но оно позволит повысить у нас качество наших продуктов, увеличить сельскохозяйственное производство. Поэтому с этой стороны есть позитив. Хотим, чтобы все-таки мы нашли компромисс в всех вопросах, которые у нас есть спорные. И надеюсь, что мы будем жить в дружбе с Европой. Проте, чи є в окупованому Криму економіка, деякі експерти сумніваються. Тому що за час окупації півострів став одним із найдорожчих регіонів в Росії. Бюджет окупованого Криму на 80% залежить від дотацій з Москви. Турпотік скоротився удвічі. А кількість малих та середніх підприємств порівняно з 2013 роком стала нижчою майже у 6 разів. Марина Наумко, Ольга Шмат, Денис Бортко, Сімферополь, Київ. В ефірі програма «Крим Реалі». Сьогодні ми говоримо про продовження європейських санкцій щодо Російської Федерації. В нашій студії економіст, керівник проєкту «Успішна країна» Андрій Блінов. Мої вітання. Та депутат Севастопольської міської ради Василь Зеленчук. Мої вітання, пане Василю. Андрій, до вас перше питання. То про які, власне, про які санкції зараз йдеться? Ну, санкції в першу чергу пов'язані з здійсненням операції на території Криму. Тобто в значній мірі Європа забороняє будь-які інвестування, заходження в іноземних човнів та інших транспортних засобів в кримські порти без дозволу української сторони. Є, звичайно, питання по поставках окремих стратегічних товарів, в першу чергу зброї, а відповідно призупинені відповідні спільні проекти. Ну, ми так часто говоримо там про Містралі, але в принципі там більш широка низка товарів. Російська Федерація у вигляді зеркальних заходів обмежила в першу чергу закупівлю товарів споживчого попиту. Єдина зміна, яка відбулася от зараз, вона пов'язана власне з намаганням Москви зробити імпортозаміщення по рибній галузі, тобто на сьогоднішній день знято ембарго з закупівлі мальків окремих видів риби. Ну, знову таки, це пов'язано з тим, що в Російській Федерації не вироблялося, але штучно може вироблятися. Для чого Росія вводить ці, ну, оці контрсанкції? Ну, так, я думаю, що просто так, повеселіться. Повеселіть свій російський народ. Ви знаєте, я, от іноді смішно, коли пытается Россия преподать себе за великую страну и внушить своему собственному народу, что это великая страна. Вот когда введение антисанкций, это не подтверждает, что они думают, что она великая. А на самом деле это вызывает смех у серьезных, в том числе как бы западных компаний, потому что кроме как сырьевая территория России, ничего Западу предоставить не может. Это нефть, газ, некоторые виды металлургии, некоторые виды, даже не вся та металлургия, которая производится, да, ни авиастроение, ни ракетостроение, ни какие-то новые технологии, ничего в России этого нет.
и никогда не будет. И вот эти антисанкции – это просто попытка Кремля выдать желаемое за действительное. Скажіть, будь ласка, да, пан Андрій, і до вас також питання. Скажіть, будь ласка, що втратила Росія, чи є якісь підрахунки, що саме втратила Росія за рік дії цих санкцій? Ну, я б сказав, що Росія втратила майже третину свого експорту. Це дані статистики Російської Федерації, Росстата. Тобто в Росії спочатку дії санкцій, починаючи з десь травня 2014 року, порівняно з тим періодом впав річний обсяг, от якщо перераховувати на рік, на 12 місяців, то обсяг експорту впав на сьогоднішній день на одну третину. Наскільки це чуттєво, ну, наскільки це позначиться просто на людях, які живуть в Російській Федерації? Це вже позначилося на людях, які живуть в Російській Федерації. По-перше, ми знаємо про те, що інфляція там суттєво підстрибнула. Тобто, ясно, що вона на 60% як нас, але принаймні там мова вже йде сьогодні про цифри 10-15%. Ми бачили зміну курсу рубля. Це пов'язано із ціною нафти, але давайте не забувати про те, що і фізичні обсяги постачання нафти і газу, вони суттєво падають. Бо, наприклад, та ж сама Україна – це був номер один споживач російського газу в світі. І, відповідно, ну, вимушена зараз і через ціну, і через конфлікт максимальне скорочення обсягів газу, воно впливає на це. Андрію, скажіть, будь ласка, а може це не санкції так впливають, а просто, знаєте, світове зменшення попиту на нафту, і тому, ну, західні країни менше купують нафти в Російській Федерації? Ні, я думаю, що це є процес спільний, тому що якщо ви побачите на відплив капіталу, а там втрачено більше 150 мільярдів доларів, тобто це сума на сьогоднішній день більша, ніж річний український ВВП. Тобто просто, щоб розуміти. Тобто Росія фактично втратила півтори України, якщо в інвестиціях рахувати за цей період. Ти скільки років таких санкцій може витримати Російська Федерація? Ну от я вже бачив офіційні прогнози Міністерства економіки Російської Федерації, тому що вони очікують спад на рівні до 3% об'єму внутрішнього продукту. Об'єм ВВП Російської Федерації, по-моєму, 1 трильйон, там 100 мільярдів доларів. 2% – це 3% – це почти що 300 мільярдів доларів. Тобто це об'єм, ну, об'єм спаду, економічного спаду. Ну, це вже офіційно не пізнали. Я думаю, що він буде, мабуть, на рівні… где-то, нет, 30 миллиардов. 30 миллиардов, да. Я думаю, что, как всегда, они пытаются свое население там этим не пугать, да, но то, что к концу года будет объем спада, объема ВВП где-то до 5%, это однозначно. Соответственно, они, недобор будет до, официально до бюджета, утвержденного в России, около 100 миллиардов долларов. 100 миллиардов долларов нужно будет возмещать за счет резервов национального благосостояния, которое не накапливает там на протяжении нескольких десятков лет, вот когда цена, росла цена на нефть. И то, ведь эти деньги находятся не в российских банках, они находятся в западных банках и находятся в виде золота, в виде ценных бумаг, долговых обязательств, облигаций федеральной системы США и так далее, и так далее. То есть это нужно продать. Угу. Если они начнут подавать золото, тот, который они накопили там, насколько я знаю, на почти что на 200 там, миллиардов долларов, цена, мировая цена на золото упадет моментально, то есть на 20-30%. То есть запас прочности у них может быть год-полтора, і потім почнуться серйозні проблеми з поповненням бюджету. Розуміло. Пан Андрію, а ваша думка? Ну, я вам хочу сказати, що статистика дійсно підтверджує слова мого колеги. Тобто є статистика першого кварталу по ВВП – це мінус 2,2. По промисловому виробництву – це 2,3%. Минулого року було трошечки вище нуля. Росія офіційно визнала це, уряд визнав, що в Росії розпочалася рецесія. Сказати, що це пов'язано тільки з чинником, скажімо, нафтового впливу, я б так не говорив, бо якраз ми знаємо про те, що нафта, вона сильно падала в ціні саме минулого року. І, відповідно, статистика четвертого кварталу не була такою поганою по Росії. Ясно, що там є певний сезонний фактор, оскільки це зима. Однак показник першого кварталу,
кварталу і показники вже поточні 5-го місяця. Ну, по червню, звісно, поки що немає інформації. Але, в принципі, вони показують, що Росія знаходиться в помірній, але в рецесії, яка поступово поглиблюється. Щоправда, я не зовсім, я ніколи не погоджувався з тим, що, скажімо, там от всі рахували, наскільки вистачить золотовалютних резервів і так далі. Ми бачимо, що Росія до нинішнього стану санкцій, я хочу нагадати, що санкції не змінилися, вони просто пролонговані. Росія адаптувалася, на мій погляд, до цих санкцій, тобто це все враховано в зміні обмінного курсу рубля, він зараз знаходиться по долару на рівні 54-55 рублів за долар, і відповідно порівняно з 30 рублями за долар, то є плата. У них був такий же стрибок, як в нас, там в нас було до 40 гривень за долар, в них було до майже 80. Але, власне, ця плата є, і, звичайно, я би сказав, що найбільша зараз плата для звичайних росіян, особливо тих, що мешкають в великих містах, це зона комфорту. Тобто це певні незручності і ризики, пов'язані з візами, це певні речі, пов'язані, скажімо, з загрозою використання платіжних карток, тобто зростає певна нервовість, звичайно, російського суспільства щодо того, наскільки вони будуть залишатися інтегрованими в світ, ну, в першу чергу, через фінансові транзакції, тобто звичайні люди, це є, ну... І вони відчуваються, так? Але б я все ж таки не гіперболізовував, як більшість українських медіа, там, скажімо, ситуацію, що там нема чого їсти, що ті росіяни тільки думають про ці санкції і так далі. Але і ті, хто активно особливо ходять в ресторани, скажімо, імпортної їжі, ясно, що вони в значній мірі відчувають, і це не є там байками, що сильно змінилося меню таких ресторанів через просто обмеження на якісь делікатеси. Але ми розуміємо, що не на делікатесах. В принципі, ґрунтується, скажімо, споживчий кошик більшості росіян. Дякую, пане Андрію. Пане Василь, до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а що змінилося після впровадження цих санкцій в Криму? І як відчули, власне, кримчани ці санкції? Чи відчули? Ну, кримчане, во-первых, почувствовали это на своем собственном кошельке, потому что за тот момент, когда, с момента, когда Крым был территорией Украины, цены на продукты питания, то, что было первой необходимостью, это были одни, сейчас они в 2-3 раза выше. Санкции, которые были введены, они повлияли в том числе и на заработную плату самих росіян, сейчас росіян, которые проживают на территории Крыма. Вони стали більше отримувати чи менше? Нет, они получают ту же самую заработную плату, они получают ту же самую пенсию, но за счет инфляции курс доллара изменился, соответственно, выросли цены на все составляющие, то есть начиная от продуктов питания, заканчивая коммунальными услугами. Если средняя заработная плата на момент оккупации Крыма была там 18-20 тысяч рублей, это было порядка там 600-700 долларов, то сейчас 20-30 тысяч – это 300-400 долларов. Да? То есть как бы значительно изменилась покупательская способность рубля. Это первое. Второе, ну, за счет того, что Крым, основная часть или большая часть экономики – это была курортная зона. Да? Это обеспечивалось за счет приплыва инвестиций, которые за счет летнего сезона были в экономике Крыма. Сейчас их нет. Было 6 миллионов человек отдыхающих, которые оставляли какую-то сумму, которые были накоплениями у потом населения на будущий период, на зиму и так далее. То сейчас, вот в прошлом году я видел статистику Министерства туризма Крыма о том, что было 2 миллиона. Я очень сомневаюсь в этих цифрах. Я думаю, что было, наверное, 1,5 миллиона, и будет в этом году не больше. А вся инфраструктура Крыма, она, в общем-то, заточена... построена, создана на 6 миллионов человек. И люди будут, туристов, да, да? И люди будут терпеть убытки. Разумею. Частный бизнес, гостиницы, рестораны, логистика, медицина, обслуживание и так далее, и так далее, и так далее. Даже те же самые производства питания. И вот я прошу прощения, Александр, вот сельское хозяйство, спад на 60%. Сельское хозяйство. За цей рік. Спад на 60%. Потому что основная часть продуктов питания, то, которая производилась на территории Крыма, это было за счет системы орошения, которая поступала по Северо-Крымскому каналу. Воды нет, не будет ни кукурузы, ни пшеницы, ни ячменя, не будет животноводства, не будет овощей, не будет фруктов и так далее, и так далее. Дякую. За декілька секунд ми продовжимо нашу розмову. У другій частині програми мова піде про українські економічні санкції щодо Російської Федерації.
З вами програма «Крим Реалі». У червні поліція безпеки Латвії провела обшуки в офісах туристичної компанії, яка пропонувала відпочинок в Криму. Бо порушувати міжнародні санкції – то є кримінальний злочин. Чому ж про українські санкції ми практично нічого не чуємо? І чи вони взагалі існують? Відповідь на це питання шукали наші кореспонденти. Верховна Рада України ще торік ухвалила закон про запровадження санкцій стосовно Російської Федерації. Проте за рік, наголошує експерт групи «Публічні фінанси» Віктор Мазярчук, жодна з норм цього закону не була застосована українською державою. Не було повного обмеження постачань військових товарів та товарів подвійного призначення. Не було обмежень у фінансовій сфері. А тому в Україні продовжують працювати російські банки. І це викликає великий подив. І, напевно, смут, тому що уряд, президент, все суспільство просить європейців про те, щоб вони запроваджували, продовжували санкції, тому що російські війська, російські військовослужбовці воюють на території України, та є питання Криму, але сама українська держава офіційно не запроваджує санкції. Не запроваджують, я думаю, що бояться зворотньої реакції. Окрім цього, українська економіка все-таки треба признати ще трішки залежна від Російської Федерації, існують взаємозв'язки, але вони з часом все менше і менше. Нині товарообіг між Україною та Росією складає 15% проти 35-40, які були до анексії Криму та військового конфлікту на сході України. Товарообіг продовжує скорочуватися, а тому, за словами макроекономіста Володимира Дубровського, боятися запроваджувати санкції не треба. Много раз піднімався питання, чому Україна, наприклад, не відзиває своїх спеціалістів, які обслуговують російські ядерні ракети. Ну, я подозреваю, это мое личное мнение, что тут просто вопрос опасения ответных, очень жестких мер Москвы, потому что для них это совсем уж болезненная вещь, и, может быть, в каком-то крайнем случае эту карту берегут на крайний случай, когда уже терять будет нечего. Кілька тижнів тому на засіданні Ради національної безпеки і оборони України лунала заява про впровадження санкцій проти Росії. Але досі не були оприлюднені ні терміни цих заходів, ані сфери, яких це торкнеться. Кандидат економічних наук Ілля Несходовський вважає, що найбільша проблема – це відсутність бажання чи то політичної волі української влади запровадити ці обмеження. Введення таких санкцій не зацікавлені ті люди, які на сьогоднішній день знаходяться при владі. По-друге, це пов'язано також із на сьогоднішній день ідуть перемовини по газу, і відповідно хочеться, щоб ці перемовини закінчилися, скажімо так, з низькими цінами, хоча це сумнівний фактор. Я вважаю, причина неведення санкцій є фактично відсутність політичної волі, яка і призводить до того, що ці санкції не приймаються. Якщо українська влада не спроможна запровадити санкції, це мають зробити українські бізнесмени, наголошують деякі експерти. І запевняють, зважати на економічну кризу не треба, потрібно шукати нові, неросійські ринки для збуту своєї продукції. Тобто налагоджувати співпрацю із європейськими та азіатськими партнерами. Леся Данилевська, Катерина Гришко, Максим Осадчук, Сімферополь, Київ. В ефірі програма «Крим Реалі». Сьогодні ми говоримо про економічні санкції щодо Російської Федерації. В нашій студії економіст, керівник проєкту «Успішна країна» Андрій Блінов та депутат Севастопольської міської ради Василь Зеленчук. Отже, колеги, чому, на вашу думку, Україна не застосовує економічні важелі впливу на Російську Федерацію? Пане Василь, давайте почнемо з вас. Ну, от це все викликає, звісно, огромні питання і у мене, як у депутата Севастопольського міського совету, і у основної частини населення. Чому ж Україна так себе пасивно веде в то время, коли Європа дуже жорстко внедряє свої санкції, в тому числі Сполучені Штати. Мы знаем о том, что вчера на сессии ПАРЕ приняли о том, что Россия – это агрессор, а мы продолжаем торговать с этой страной. Да, вот я сам специально поехал на границу и насчитал, ну, это буквально месяц назад было, около 150 автомобилей стояли с продуктами питания. Это вы имеете на Крым. Увазе кордон между Херсонской областью и автономной республикой Крым. Да, и Крымом.
И я специально останавливался, разговаривал с водителем, везут молоко, мясо, везут яйца, везут основные продукты питания. То есть почему мы не вводим санкции, почему Украина не закрыла жестко границы, у меня тоже возникает вопрос. Хотя я знаю, что сейчас вообще-то вот находится законопроект о введении блокады, в том числе Крыма, и территории, которая сегодня оккупирована Российской Федерацией, территория Луганской, Донецкой области. Конечно, необходимо вводить. Да, і вводити... це санкції, власне, проти частини своїх же територій. Да? А я тут більше питаю, власне, про санкції щодо Російської Федерації. Ну, я думаю, что вот сейчас уже как бы есть статистика о том, что товарооборот между Украиной и Россией упал на 70%. Вот до того периода, пока не начались вот эти проблемы у нас между Россией и Украиной. Это и начиная от машиностроения, заканчивая там товарами военного производства, заканчивая, ну, мы снизили объем импорта газа значительно с этого периода времени, да. Я думаю, что, наверное, в раз... может быть, оказаться, вернее, отказаться как бы и невозможно было, потому что газ же нужен, да, в любом случае. Но сейчас ну, как бы видно явно, что тенденция идет к тому, что как меньше снизить вообще товарооборот и вести экономические санкции. З Російською Федерацією. Да. Дякую, пан Андрій. Цікавить ваша думка щодо того, чому Україна не запроваджує економічні санкції щодо Російської Федерації. Я спробую пояснити. Тобто ясно, що з точки зору суспільства ми повинні розуміти, що у нас всередині України все ж таки є певна подвійна мораль. З одного боку, Верховна Рада визнала Російську Федерацію агресором, але в нас нема війни, нема військового стану, у нас є АТО. Тобто, з одного боку. З іншого боку, є високий патріотизм населення. Тобто, населення може, скажімо, бізнесмени одягати якісь ленточки, допомагати армії, але при цьому, наприклад, вести бізнес з окупованими територіями чи з такою адміністративною територією, як Автономна Республіка Крим, ну, тому що це бізнес, тому що треба заробляти. Наприклад, буквально вчора, от, коли стояв, в той же день, коли ПАСЄ приймало рішення про статус Росії як агресор, зараз щодо Криму і взагалі щодо України, то сталося питання, наприклад, на адміністративному кордоні Херсонської області і України, власне, про блокування фур. Українські підприємці Херсонщини, в першу чергу, були дуже незадоволені тим, що є дуже повільний пропуск транспортних засобів і, в першу чергу, фур з продуктами питання харчування, що швидко псуються. Так, ніч на четверга на п'ятницю, власне, і були певні проблеми з пропуском тих фур. Абсолютно, абсолютно точно. Тобто, по-перше, це тиск населення. По-друге, другий дуже важливий момент, Україна не зовсім може запроваджувати санкції проти Російської Федерації, оскільки вони сильно б'ють по неї. Я зараз попробую пояснити це, ну, наприклад, взявши банківський сектор. Отже, банківський сектор, якщо ми візьмемо, наприклад, три державних російських банки і один великий приватний банк Альфа, то ми зрозуміємо, що це більше 12% активів банківської системи. А зважаючи на події ще декількох банків в останні тижні, то виходить, що навіть там 14% активів банківської системи. Тобто ми готові, власне, вже вітчизняній банківській системі нанести, ну, такий, скажімо, урон. Голова Національного банку пані Гонтарева говорить, що, власне, для неї це проблема. Вона вважає, що виводити ці банки з ринку небезпечно, оскільки в нас і так є проблема з банківською системою. І третій дуже важливий момент, це торгівельний. Уряд український бачить, і от мій колега сказав, що майже на 70% є скорочення. Там є певна проблема в дзеркальній статистиці російської митниці і української. Я, наскільки знаю, там різниця досить суттєва. За перші 4 місяці торгівельний оборот Україна показує 3,5 мільярди доларів, Росія майже 5. Але, наскільки я знаю, це просто питання обліку газу. Росія вважає, що вона його поставила, Україна чомусь вважає, що вона його не розмитнила. Не розмитнила. В нас це є проблема, але це окремо, коли будемо про Нафтогаз говорити. І дійсно, падіння спочатку цього конфлікту в лютому 2014 року дійсно складає по торгівельному обороту майже 70%. Тобто це великий серйозний удар як по Росії, так і по Україні, власне, бо все ж таки Росія була і навіть сьогодні серед країн залишається торгівельним партнером номер один. Тому ясно, що це взаємна проблема і уряд, в принципі, тут розуміє, що це насправді може додати певну таку толіку
до протесту громадського, бо ми знаємо, що люди вже не задоволені, наприклад, тарифами, і, власне, вони, стоячи навіть на патріотичних позиціях, все ж таки стоять на позиціях, що потрібно якимось чином і заробляти. І особливо це на територіях, які межують з Російською Федерацією, чи межують, наприклад, з так званими ДНР, ЛНР, чи з Кримом, ну, власне, ясно, що там певний бізнес традиційно існував, і люди не готові, скажімо, ну, настільки радикально його розривати. А, дякую, пан Василь. І таке питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи Україна має обмежити торговельні відносини з, наприклад, з Автономною Республікою Крим, яка є окупованою фактично? Ну, може бути, це радикально. Моя точка зрения – да. 100% прекратить повністю. Перекрыть границу, не снабжать ни продуктами питания, ни электроэнергией, ни водой, ни газом, ничем. Почему? Потому что, ну, если мы говорим о том, что это оккупированная территория, мы говорим о том, что Российская Федерация сегодня это агрессор, который захватил нашу территорию, а мы продолжаем кормить оккупанта. Ну вот, вот моя точка зрения такова. Андрей, ну а ваша точка зору? Моя точка зору, що це не є правильним, тому що, по-перше, в нас, знову-таки, нема стану війни з Російською Федерацією, є агресія, яка більш широке поняття. Другим дуже важливий момент, на цих територіях, ми повинні розуміти, знаходяться громадяни України. Тобто, якщо ми хочемо їх відштовхнути і фактично ставити перед ними руба питання або тотальної міграції, або, скажімо, щоб вони залишалися певними осередками і української культури, і власних інтересів України на цих територіях, то, відповідно, вести мову про блокаду неможливо. Блокада дуже різко буде змінювати свідомість людей, плюс вона буде бити по українському бізнесу асиметрично, тому що завжди у торгівлі великої країни і маленької, маленька страждає в декілька разів більше. Дякую, Андрій Блінов, економіст і депутат Севастопольської міської ради Василь Зеленчук. Країна, яку бойкотує світ, близька до капітуляції. Цим словам майже 100 років. Цілком можливо, що саме економічні санкції західних країн стали тією останньою краплею, яка свого часу призвела до руйнування Радянського Союзу. Але варто не забувати, що це тривало роками. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалі». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалі». До нових реальних зустрічей!